Взяти участь можуть городяни та гості міста незалежно від віку, які вміють співати або бажають розкрити свій творчий потенціал. Зараз збираються люди у нас біля Каштановського. Якщо ви помітили, ми не обгорожуємо нічого. Всі можуть підійти і мати вільний доступ, тобто ніяких обмежень. Це перший етап конкурсу. Всього їх 4. Правила наступні. Спочатку ведучий співає з публікою заздалегідь обрану пісню. Потім він же визначає 4 кращих виконавців. 5-го визначають за оплесками. Після чого учасники обирають собі по одній пісні. Співають. До фіналу потрапляють 2 співаки. Перемагає той, хто збере більше фішок, якими глядачі голосують за учасників, рівень яких різний. Є новачки, є люди, які займаються вокалом вже не перший рік. Ксенія Ільїна навчається в Калинівській музичній школі, займається 7 років. Ця пісня називається «Мелодія» та співає її Захаркіс. Дійсно страшно, я трішки незадоволена, тому що я не розпівалася зовсім сьогодні і в мене трохи не вийшло. Враженнями від співів ділиться Дмитро Данильчук. Складніше, тут немає тої акустики, ну але якщо є натхнення, якщо є позив внутрішній, то нічого це не помігне, не зауважить нічого. «31 травня тут же відбудеться заключний етап конкурсу, гала-концерт та суперфінал конкурсу. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.